17 вересня на календарі. Саме час підбити інформаційні підсумки доби, що минає. Мене звати Дарина Шафар. Впродовж випуску з колегами розкажемо про таке. Приймали рішення сесія міської ради. Розширення програми «Доступні ліки», підтримка ВПО. Клас безпеки вивчають правила цивільного захисту. Двічі менше грошей отримає Міністерство у справах ветеранів проєкт бюджету на 2025 рік. Якщо у 2024 році заплановано виділити 13,5 мільярда гривень на потреби ветеранів, то в новому бюджеті ця сума може зменшитися до 5,7 мільярда гривень. Це означає, що ветерани ризикують отримати значно менші виплати, що вже викликає занепокоєння серед громадськості та ветеранських організацій. А от суддям Мінфін пропонує виплачувати премії до 40% посадового окладу на місяць. Податки зростуть. Рада у першому читанні підтримала підвищення податків на 58 мільярдів гривень в цьому році та 137 мільярдів у наступному. Як повідомляють, це історичне велике збільшення податків, інформують у Верховній Раді України. Детальніше підвищення військового збору з 1,5% до 5%. Збільшення податків на першу-другу групу ФОП. Авансові внески на АЗС. 1% на всі форми ФОП третьої групи. 25% прибутку на фінустанови по місячна звітність ПДФО для економічного бронювання. 50% податок на прибуток банків у 2024 році. Впровадження буде заднім числом з 1 жовтня. Зараз подача правок і десь у середині жовтня друге читання. Сьогодні, 17 вересня, відбулася позачергова сесія Мукачівської міської ради. Свою присутність на ній затвердили 28 депутатів. На порядку денному три питання. Детальніше про засідання управлінців розкаже Тетяна Бессонова. Передати 4 мільйони гривень з бюджету Мукачівської міської територіальної громади до бюджету Покровської територіальної громади. Таке рішення ухвалили на позачерговій сесії міськради. Передати кошти з бюджету Мукачівської міської територіальної громади до бюджету Покровської міської територіальної громади у вигляді іншої субвенції у сумі 4 мільйони гривень. За 29 років цього знімає рішення прийнято. Кошти спрямують на перевезення споруд, закупівлю техніки, транспорту тощо, які будуть використані при облаштуванні рубежів оборони Покровської територіальної громади. Кошти виділено в рамках субвенції, тобто грошової допомоги. Зайшов запит від Покровська, міста Покровськ, це Донецька область, де звернувся начальник військової адміністрації з приводу виділення коштів, фінансового ресурсу для виключно для тих заходів, які стосуються саме Покровського району, де саме власне йдуть бойові дії. І ми розуміємо, що зараз у військових стан ми повинні забезпечувати і ці всі листи, які до нас надходять, надавати всяку можливу і неможливу фінансову підтримку. Ми виділили 4 мільйони гривень, значить, за рахунок перерозподілу обсягу видатків вільного залишку, який був утворений станом на 1.1.2024 року по загальному фонду бюджету. Також затвердили зміни до програми економічного і соціального розвитку Мукачівської міської територіальної громади на 2024 рік. Просимо внести зміни до програми соціально-економічного розвитку на 2024 рік, а саме додаток 2 до переліку місцевих програм. Дані зміни відображені в додатку до цього рішення і розглянуті на профільній депутатській комісії з пропозицією затвердження на сесії міської ради. Прошу підтримати даний проект рішення. 17 вересня в Україні відзначають День рятувальника. З нагоди свята на сесії відзначили кращих співробітників ДСНС. Ростислав Юрійович. Свистун Василь Михайлович. Власенко Руслан Юрійович. Наступне пленарне засідання чергової сесії Мукачівської міської ради відбудеться на наступному тижні, 26 вересня. На ньому планують розглянути ще низку важливих питань.
2025 року ФОПи знову будуть зобов'язані сплачувати єдиний соціальний внесок, що відновить довоєнну систему оподаткування. Мінімальний ЄСВ становитиме до 1760 гривень на місяць, а для першої групи ФОП податок становитиме 302 гривні на місяць, для другої групи – 1420 гривень. Про це повідомила членкиня Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Ніна Южаніна. Після початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну було ухвалено рішення про тимчасове звільнення підприємців від обов'язкової сплати ЄСВ. Однак зупинення дії цієї норми закону про ЄСВ передбачено пунктом 3 прикінцевих положень проєкту Державного бюджету на 2025 рік. В Україні до кінця 2024 року ціна автогазу перевищить позначку 40 гривень за літр. Такий прогноз зробив експерт Олександр Сіренко. За його словами, через підвищення акцизів на пальне, зокрема на скраплений газ, вже у вересні поточного року АЗС продаватимуть автогаз за ціною 33-35 гривень за літр. Але потім у жовтні на ціну почне впливати інший фактор. Збільшуватимуться ціни на кордоні через набуття чинності санкцій на пропан-бутан з країни-агресора. 79% українців не переїхали б до США чи ЄС, навіть якщо б отримали громадянство, згідно результатів опитування Київського міського інституту соціології. Водночас 19% переїхали б до іншої країни. У вересні 2022 року лише 7% українців заявляли, що переїхали б до іншої країни. У Київському міському інституті соціології кажуть, що зниження відбулося і через те, що частина людей, які бажали переїхати, зробили це на тлі вторгнення, а також через зростання патріотизму та оптимізму щодо майбутнього України. Водночас у жовтні 2020 року 28% серед всіх дорослих українців готові були виїхати жити за кордон, а 69% хотіли залишитися вдома. З нагоди Дня усиновлення, а це за новим календарем 17 вересня, організували брифінг у прес-центрі Закарпатської ОВА. Очільниця служби у справах дітей обласної військової адміністрації Світлана Якімєліна розповіла про ситуацію у краї. Порівняла статистику за 2024 рік з попередніми роками, проаналізувала основні тенденції в регіоні, зупинилася на особливостях під час війни, зокрема пов'язаних з мобілізацією, а також звернула увагу на законодавчі зміни та окреслила перспективи для Закарпаття. Детальніше про це розкаже Ірина Ковальчук. Майже півсотні дітей всиновлено на Закарпатті, восьмеро з них – з інших регіонів України. У службі у справах дітей краю підбили підсумки за 8 місяців 2024 року. Незмінною залишається тенденція всиновлення до 5-річного віку. Це 88%. Хоча понад 90% з дітей, які можуть бути всиновлені – це старше 6 років. На сьогоднішній день у нас в області 529 дітей, які можуть бути усиновлені. І скажу, що до початку війни ця цифра весь час зменшувалася. За попередні там, 12 років із 700 з чим-то дітей воно опустилося до 460. На сьогоднішній день ми маємо 529. І ця тенденція ми спостерігаємо якраз саме під час воєнних дій. Збільшується як кількість взагалі дітей серед дітей, позбавлених батьків, батьківського піклування в нашій області, так і кількість дітей, які можуть бути усиновлені. 634 наразі всиновлених дитини на Закарпатті. За ними здійснюється контроль фахівцями служби у справах дітей до 18-річного віку. У 2024 році взято на облік майже сотню дітей в краї. Для порівняння, минулоріч це 113, а в 2020 році удвічі менше, тобто 60. Тенденція до зростання спостерігається. Впродовж 8 місяців у нас 250 дітей набуло статусу, 234 були влаштовані в сім'ї. Ще 151 дитина, крім тих, що 51 усиновлена, передані під опіку, влаштовані до дитячих будинків сімейного типу 25 дітей, ну і 9 повернуті батькам на виховання в зв'язку з тим, що батьки поновилися у батьківських правах. Ішлося і про законодавчі зміни, пов'язані з воєнним станом. Так, іноземці не мають права на всиновлення, а також українці, які проживають за кордоном. Крім того, є нюанси щодо процесу інформування потенційних батьків. Служби у справах дітей ознайомлюють всіх кандидатів, які стоять на обліку з тією метою, що хочуть усиновити дитину, про кожну дитину, яка може бути усиновлена. Як тільки з'являється дитина на регіональному обліку, ми зобов'язані про цю дитину в той же день
повідомити на електронну пошту всіх 88 кандидатів про те, що з'явилася нова дитина. І далі люди мають декілька днів на те, щоб відреагувати, чи вони зацікавлені цією дитиною, чи ні. 70 подружніх пар, 18 одинокі особи. Загалом 88 кандидатів, які бажають всиновити, зареєстровані у службі справах дітей краю. Минулоріч їх було 62, а в 2020 році – 48. Попередні роки ми відштовхувалися від того, яку кількість дітей хоче усиновити особа. Вона це зазначала в своїй заяві і під час проходження навчання отримувала рекомендацію, що вона може усиновити одну дитину, чи дві дитини, чи три дитини. Зараз незалежно від того, що скільки вона первинно визначалася, незалежно від того, рекомендації, які залежать від того, в кінцевому результаті буде залежати від того, яка площа і чи є матеріальні статки такі, що люди можуть забезпечити це утримання цих дітей, утримання і виховання цих дітей. Рішень про опіку цьогоріч у краї зменшилося. Це понад 150. Світлана Якимеліна розповіла також про особливості процесу всиновлення, пов'язані з мобілізацією. Збільшилася кількість людей, які хочуть взяти дитину як на усиновлення, так і під опіку. І це не секрет. Ви розумієте, що відповідно до 23 статті Закону України про мобілізаційну підготовку мобілізації, особа, яка має на утримання або виховання дитину-сироту, дитину позбавлену батьківського піклування, а це опікуни, усиновлювачі, прийомні батьки, батьки-вихователі, вони звільняються від мобілізації. Природньо, що кількість таких людей збільшилася, але ми не можемо сказати, що кардинально збільшилася кількість дітей, які усиновлені або влаштовані під опіку і піклування. Тобто тут не відбувається якогось скачка. У пріоритеті служби, аби дитина залишалася в родині, наприклад, з бабусею, дідусем, тіткою чи іншими родичами. Нагадаємо, наразі держава гарантує 2,5 прожиткових мінімуми за всиновлену дитину і 3,5, якщо вона з інвалідністю. Загалом ситуація щодо всиновлення на Закарпатті, каже Світлана Якимеліна, у порівнянні з іншими областями має позитивну динаміку за останні 2-3 роки. В Ужгороді поліцейські затримали 59-річного чоловіка, якого підозрюють у крадіжці номерних знаків автомобілів та вимаганні грошей за їх повернення. За версією досудового слідства, на минулому тижні до поліції Ужгорода почали надходити заяви від місцевих мешканців про крадіжку номерних знаків із їхніх автомобілів. На місці події потерпілі знаходили записку, в якій невідомий вимагав певну суму за повернення номерних знаків. Зловмисник діяв лише вночі та в різних районах Ужгорода. Поліцейським вдалося швидко встановити особистість чоловіка, який найімовірніше і причетний до скоєння серії крадіжок автомобільних номерних знаків. Фігуранта затримали. Як кажуть, на гарячому. Він намагався зняти номерні знаки із чергового транспортного засобу. Під час затримання у фігуранта виявили та вилучили кілька вкрадених номерних знаків. За даними фактами, слідчі поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 357 Кримінального кодексу України. Максимальне покарання за цією статтею – обмеження волі терміном до 3 років. Фігуранту вже повідомили про підозру скоєні злочину. Він вже зізнався в скоєному. Досудове слідство триває. На Закарпатті СБУ викрила чергову прихильницю руського міра, яка виправдовувала агресію РФ. Оперативники спецслужби встановили, що до злочинної діяльності причетна мешканка Берегівського району. Вона систематично репостила на власній сторінці в одній із соцмереж кремлівську пропаганду. Серед поширених матеріалів – заклики визнати окуповані території російськими, про винужденну меру Путіна і необхідність прийняття Україною вимог РФ. Ініційована СБУ експертиза підтвердила наявність у публікаціях публічних виправдовувань та заперечень збройної агресії РФ проти України. Слідчі СБУ повідомили її про підозру за частиною 2 статті 436.2 Кримінального кодексу України. Їй загрожує до 5 років тюрми з конфіскацією майна. Двоє жителів Ужгорода, яких затримали при спробі незаконно переправити в Словаччину 2 військовозобов'язаних чоловіків, отримали 7 років ув'язнення. Як повідомили в Закарпатській обласній прокуратурі 17 вересня, йдеться про 37-річного та 39-річного ужгородців, які погодилися допомогти двом ухилянтам покинути Україну, взявши з кожного по $1500. Їх викрили у березні 2023 року на околицях Ужгорода. Один із переправників намагався втекти від правоохоронців
хлопців і навіть стрибнув в озеро. Обвинувачувані вже раніше спільно притягалися до відповідальності за крадіжку та розбійний напад. Тепер суд призначив їм покарання по 7 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Також кожного з чоловіків позбавили права обіймати посади в державних органах чи органах місцевого самоврядування строком до 3 років, інформують у прокуратурі. Наразі вирок ще не набрав законної сили. Засуджені можуть оскаржити його в апеляційному суді. Наказом МОЗ України від 4 вересня 2024 року номер 1537 затверджено оновлений список лікарських засобів, які підлягають реімбурсації у рамках урядової програми «Доступні ліки». Тепер до цього списку увійшли антидепресанти. Також нововведення чекали і на пацієнтів з числа ВПО. Як українці можуть скористатися програмою, розкаже Габріела Іванчов. Міністерство охорони здоров'я продовжує вдосконалювати програму державних гарантій. Новим кроком стало розширення переліку лікарських засобів у рамках урядової програми «Доступні ліки». Зокрема, цього року список поповнили антидепресанти. Як розповідають в аптеках, препарати, що мають заспокійливу дію, купують чи не щодня. Нову програму, «Доступні ліки», тепер ввійшли ще нові препарати для лікування депресії. Деякі препарати і деякі види інсулінів вийшли з цієї програми. Список цей зайшов з 4 вересня, але ще доступні ці препарати до 30 вересня. Кожен день є попит на препарати із заспокійливою дією або препарати рослинного походження, а якщо ті препарати, які входять у програму «Доступні ліки», то вони з частковою доплатою. Відпуск таких лікарських засобів здійснюється з частковою оплатою. Головною умовою є наявність електронного рецепту від сімейного лікаря або ж профільного спеціаліста. Антидепресанти або виписуються у сімейного лікаря, або у психіатра, або у нервопатолога. Також запровадили зміни і для українців з числа ВПО. Програма «Доступні ліки» тепер доступна і для внутрішньопереміщених осіб. Всі люди, які хворі на цукровий діабет, на астму, на серцево-судинні хвороби і так далі, там вони тепер можуть скористатися цією програмою із знижкою або безкоштовно. Краяни зізнаються, такі ініціативи зараз є вкрай потрібні для населення. Програмою «Доступні ліки» користуються активно. Період стресу, багато людей, які в віці, я думаю, це для них в самий раз. Ну і не тільки в віці, мабуть, вже за 40. То ця програма дуже потрібна. Що потрібно, наприклад, у нас дітки малі, от простуди, щось таке. То як осінь приходить, то треба вітаміни якісь брати теж. На сьогодні перелік лікарських засобів, що підлягають реімбурсації, включає понад 470 позицій, що на 60 позицій більше, ніж у попередньому переліку. Особливу увагу приділено лікарським засобам, які застосовують при лікуванні серцево-судинних захворювань, цукрового діабету, хронічних хвороб, нижніх дихальних шляхів та інших поширених захворювань. На Воловецькому перевалі, що між Львівською та Закарпатською областями, проломивши відбійник і злетівши з траси, перекинувся автомобіль «Фольксваген». В авто на відпочинок на Закарпаття їхало подружжя пенсіонерів з Івано-Франківщини. Незважаючи на серйозні пошкодження автомобіля, подружжю дивом вдалося уникнути серйозних травм. На місці працювала бригада екстреної медичної допомоги. Авторка відео наголошує на відсутності будь-яких знаків, які би вказували на близький крутий поворот дороги. Однак коментатори вказують, що у цьому випадку, очевидно, було також недотримано швидкісний режим. Офіційна інформація про причини та обставини цієї ДТП наразі відсутня. У Рахові через паління в ліжку загинув чоловік. Пожежа виникла в одному з житлових будинків. Як розповіли в головному управлінні ДСНС України в Закарпатській області, пожежу у Рахові загасили до прибуття рятувальників. Повідомлення про пожежу в житловому будинку на вулиці Довженка у Рахові надійшло о 6 годині 2 хвилині ранку. На місці пожежі загинув чоловік. Вогонь пошкодив домашнє майно на площі 2,2 квадратних метра, інформують в ДСНС. Речниця поліції Закарпатської області Ганна Дан повідомила, що за попередньою інформацією чоловік курив у ліжку і загинув внаслідок отруєння чадним газом. Правоохоронці відкрили справу за статтею 115 Кримінального кодексу України з поміткою «Нещасний випадок».
Клас безпеки – це всеукраїнський проєкт, мета якого – вивчення правил пожежної, мінної безпеки та цивільного захисту, ознайомлення з алгоритмом дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій, формування в учнів, навичок надання домедичної допомоги тощо. Його актуальність визначена загрозами воєнного часу. Для того, аби підростаюче покоління було готове до викликів сьогодення, класи безпеки облаштовують у навчальних закладах. На Закарпатті із 70 запланованих таких класів функціонують вже майже півсотні. Один із них в науковому ліцеї в Ужгороді. Як все працює, бачила Ірина Ковальчук. Це клас безпеки в науковому ліцеї по вулиці Загорській в Ужгороді. Тут саме іде урок з хімічної безпеки. Вчаться розпізнавати хімічну небезпеку та діяти правильно, аби зберегти своє здоров'я та оточуючих. Для наглядності захисту – протигаз під руками вчительки. Чи знаєте ви, що протигаз він був винайдений у українській вчені? Знали таке? Якщо ви українські вчені, то протигаз був. Отже, стандартна будова противогазу – це маска, звичайна вимога маска, яка захищає від дії хімічних речовин відразу шкіру і волосся. Це у нас очний вузол, тобто кладки слідні на очі, фільтрувальна коробка. Що робить фільтрувальна коробка? Що вона фільтрує? Повітря. Вона там застрягають різні хлори, ам'яки, сірки і так далі. Увага на заняття наданню першої домедичної допомоги постраждалим через хімічну атаку. У поміч для відшліфовки теорії на практиці – манекен. Значить, долонею, ти давиш пальцями, треба долонею. Долонею та і корпусом. Руки постарайся випрямити, да, молодець. Руки виправляємо і давимо корпусом. Аби обладнати такий клас безпеки всім необхідним, у рамках всеукраїнського проєкту з обласного бюджету виділено 246 тисяч гривень. Крім комп'ютера, проєктора, екрана, тут є спецобладнання. Згідно наказу Міністерства освіти і науки, бо це товариство з обмеженою відповідальністю систем клас, вони мають перелік того, що того обладнання, яке має бути в класі безпеки. Але ми врахували, окрім того, врахували вікову особливість наших учнів. У нас немає маленьких учнів. У нас найменші учні це 13-14 років, тому що заклад освіти функціонує для з 8 по 11 клас. Обладнання для того, щоб демонструвати, як надається перша медична допомога. Це є манекен, на якому відпрацьовують учні, мають можливість відпрацьовувати надання першої медичної допомоги. Тут за допомогою тісною працею з працівниками ДСНС є вони надали нам вогнегасники, форму, як виглядає, є макети мін, то що зараз необхідно, з чим наші учні безпосередньо можуть штовхнутися за межами закладу. До проведення занять залучаються, крім вчителів школи, рятувальники та поліцейські. Мета проєкту – класи безпеки – навчити правилам поведінки в небезпечних ситуаціях, аби діти були готові до дій. А також сформувати в учнів позитивне ставлення до збереження власного здоров'я та життя і оточуючих. Ми почали над цим проєктом працювати з лютого місяці 2023 року. Наразі у нас вже працюють 47 класів безпеки. За програмою, яка затверджена на Закарпатті, повинно бути близько 70 класів. Ми отримали зараз 10 класів від наших донорів, з якими ми працюємо, які надали нам такі послуги і забезпечили наші територіальні громади, які потребують заклади освіти, де найбільше є здобувачі освіти класами безпеки. Інтерактивна візуалізація передбачена у трьох напрямках – фізична, психологічна та домедична підготовка, адаптована до вікових особливостей дітей. Загалом на Закарпатті обладнають 70 класів безпеки, каже Мар'яна Марусинець. А з часом планують відкрити у кожному навчальному закладі краю. Турист з Одеси ледь не замерз в горах на Рахівщині. 24-річний турист піднявся на гору Кукул, коли почалася сильна злива. Хлопець виявився не готовим до погіршення погодних умов у горах. Як зазначають у прес-службі ДСНС, мандрівник вийшов у похід із селища Ясіня Рахівського району. Піднявся на гору Кукул і хотів через гірський хребет перейти на Івано-Франківщину. Проте погодні умови погіршилися і почалася злива, внаслідок якої хлопець сильно змок та змерз. Чоловік знайшов прихисток у будиночку вівчарів і подзвонив за номером 101. Рятувальники зустріли заблукалого і транспортували його до селища Лазищина. Від подальшої допомоги хлопець відмовився.
Обладнання для комунального закладу «Добровільна пожежна дружина Ясінянської селищної ради» передали в рамках співпраці з проєктом USAID Говерла. Добровільній пожежній дружині передали відповідне обладнання для роботи – захисні костюми пожежника, чоботи, підшоломники, захисні шоломи, рукавиці, набори рятувальних інструментів із зарядним акумулятором, мотопомпу, бензоріз тощо. Це все неабияк допоможе команді добровільної пожежної дружини в їхній нелегкій праці. Нагадаємо, що добровільну пожежну дружину Ясінянської селищної ради було створено з метою здійснення заходів із запобігання виникненню пожеж на території Ясінянської громади, їх гасіння, проведення аварійно-рятувальних та інших невідкладних робіт. Базується дружина у селі Кваси. В подальшому планується навчання добровольців за підтримки USAID Говерла. У Мукачеві пройшов відкритий кубок Закарпатської області з паралімпійського виду спорту бочі. Триденні змагання приурочили до Дня фізичної культури та спорту. Мої колеги побували на урочистій частині заходу. Детальніше про це в наступному сюжеті. Вік, стать та рівень фізичних можливостей тут не мають значення. Людей об'єднує одне – любов до спорту. 55 спортсменів з 10 областей України завітали у Мукачево, аби прийняти участь у всеукраїнських змаганнях з параолімпійського виду спорту – бочі. Гарне спортивне свято, перш за все, для нас усіх. Під час війни не так багато можливостей у нас зустрічатися і змагатися. Відкритий кубок запрошують усіх бажаючих. Ми завжди раді приїжджаємо на Закарпаття, нас тут гостинно зустрічають. Тут багато наших друзів, тому це скоріше для мене товариські зустрічі, ніж серйозний спорт. Але ми отримуємо від цього велике задоволення. То змагання по бочі. Думаємо, що будуть призові місця. Неоднократно приймав участь, то думаю, що буде удача. У мене перші місця, другі місця, треті, тобто призові місця всюди є. По всій Україні. Цьогоріч Україна здобула першу в історії перемогу з бочі на Параолімпійських іграх 2024. На закарпатському турнірі про це тільки й мова, адже такі перемоги не лише надихають, а й провокують подальший розвиток даного виду спорту. Що ця медаль означає для Артема? Це такий досить масштабний захід для найбільш важких людей на візках, ДЦП. І провести такий турнір є занадто важко, але ми все робимо для того, щоб ці люди могли мати можливість позмагатися, щоб вони відчули, що ми працюємо, щоб цей вид спорту у нас розвивався. У Закарпатті боча існує лише 2 роки. Але команда «Краян» вже встигла відзначитись на всеукраїнському рівні. На нинішніх змаганнях місто представили 8 спортсменів. Ми спочатку думали, що це лише рекреаційний спорт. Реабілітація була, і ми займалися цим. Але потім подивилися, що це паралімпійський вид спорту, і почали розвивати його як паралімпійський вид спорту. Так само 2 роки ми почали теж у Закарпатті вже проводити як паралімпійський вид спорту. Сьогодні, місяць тому ми були на чемпіонаті України, проходило. У нас вже є призерка, Каролін Строєн вже призерка чемпіонату України. Так як молодий вид, у нас як розвивався як молодий вид спорту, вже маємо переможців кубка, відкритих кубків. Затишне спілкування, святковий концерт, багато оплесків і посмішок. Таким був перший день змагань відкритого кубку Закарпатської області з бочі. Загалом змагання тривало 3 дні. У загальнокомандному результаті Закарпаття посіло 3-е місце, поступившись командам з Рівного та Києва. На цьому у мене все. Дякую вам за увагу. Бажаю хорошого настрою та тільки приємних звісток. Для вас у студії працювала Дарина Шафар. До зустрічі на цьому ж телеканалі. Бувайте!